Ладні тумбочки зараз ми можемо спостерігати. Йой, такі гарні на травичці, на сонечку, виблискують позолотою. Ну що ж, hello everybody. І вам, брати і сестри, привіт. Запрошую до перегляду такого відосика про тумбочки, про те, як я робив тумбочки до церкви. Так, тут я на костелі, так сталося. Прийшлося трошечки костелі освоювати. Зламав ногу, ну, буває таке. Це трапилося вже 1,5 роки тому в процесі виконання роботи. Ну, як це завжди буває. Поспішиш, людей не смішиш, як то кажуть, так? Починав я робити роботу здоровим, в процесі прихворів, зламавши ногу. Ну, прийшлося робити, застосовуючи костилі. Ну, бажано не повторювати мій такий момент, але вже що є, то є. Ну, давайте менше про то. Нога зажила, слава Богу. Тумбочки вже стоять, слава Богу, давним-давно. Відео фактично вже майже буде двохрічної давності. Так що нарешті дійшли руки. І зміг приділити трошки часу монтування. От, змонтувавши його, і зараз от озвучую. Поставив на прискорення, тому що матеріалу багато, хочеться все показати. Ось. Якось ось так. Тут весь проект, від проекту до позолоти, все виготовлено моїми руками. От. Туди вже штапік приклею, монтую. Скажімо так, за півгодини ми переглянемо роботу кількамісячну роботу. Ось, я ж прекрасно розумію, що вам не дуже схочеться дивитися 1,5 години відосик. От. В принципі, тут якби хоч в пришвидшеному темпі, але тут буде максимально все зрозуміло. Якщо будуть якісь питання, задавайте, з радістю відповім. Звісна річ, хочеться, щоб трошечки вподобайок наставили. Ну і підписувалися на канал. Тут я застосував свій маленький ЧПУшку, свою маленьку ЧПУшку, шайтан-машинку таку. Використовую достатньо часто, або не так часто, як би хотілося. В основному для таких. Ну, тут я просто навирізав по силуету тюльпанчиків і вже в ручному режимі вирізблював. В даному випадку в ручному режимі мені простіше, швидше і якось прикольніше виходить. Ось. Для 3D мій станочок заслабенький. От для такі от речі він може виконувати. Хоча може і 3D виготовляти. Я вже випробовував його. І, ну, правда, це довше, бо тому що шпиндельок слабенький по потужності. Ось. А зі стамесками я дружу краще, ніж зі станочками. Ну, принаймні на даному моменті. І це все виготовляв. Це різьблю по липі. Ось. А сам каркас звільки. Ну, це все йшло під фарбування. Потім під позолоту деякі елементи. Позолота, забіжу наперед, виконана сусальним золотом, справжній левкас. Тобто все,
як діди робили. Випробував я той метод і скажу вам, непростий цей метод. Ну, ви все побачите, хоча й при швидшеному темпі. Так, ну що ж, буду золотити ось ці шикутики сосалкою. Відповідно, треба перед тим покрити левкасом. Відповідно, перед левкасом треба покрити клеєм на основі желатину. Ну, тим самим, який я вже покривав основну частину там деталей. От я тут саму серединку буду левкасити і буду робити по золоту сусальним золотом. От. Ну а тут буде, планую фарбою золотою покрити. Можливо, десь ще зверху дам трошечки, подивлюся, як буде вистачати золота. Можливо, ще зверху дам сусального золота. Ну, покриваю тим самим клеєм. Зберігався він в мене в холодильнику. Нічого йому не стається, легенько прикривши тряпочкою. Ну, десь 2 тижні стояв. Просто знову його на водяну баню. Звичайно, застигає, як холодець, твердіше за холодець. Все-таки то желатин. Ну, але потім на водяній бані легенько його можна розігріти і знову використати. Не знаю, наскільки довго його так можна зберігати, не можу вам сказати. Але, думаю, до місяця часу без проблем, а може й довше. Ну, знову ж та сама процедура, я візьму, пройдуся спочатку клеєм, він висохне, тоді буду наносити левкас. Левкас також в мене в холодильнику зберігається, я його просто розігрію і нанесу. Потім прошліфую, а потім я буду проклею тут скотчем чи якимось папером, щоб наносити тут основну фарбу, щоб не запацькати левкас. Ну, в принципі, якось так. Процедура кропітка, ювелірна фактично. Але безмежно цікава. Я тут вирізбив ці ромбики. І просто прошліфував зверху. Тут всередині я не шліфував нічого, нема сенсу. Чисто вирізблено, плюс тут піде той левкас, і він взагалі то все запацькає. Треба то вишліфовувати, вицикльовувати. Зараз прийшлось додати до левкаса трохи води. Видно, випарувалося в холодильнику. Дуже вже було густо. На водяній бані
не розчинялася. Не розчинявся лукас на водяній бані. Прийшлося додати водички трошки, бо дуже вже густий. Швидше за все буде покривати два рази левкасом. Сьогодні на вечір і завтра зранку прийду. Крию. Так, ну що, отак тут заливкасено, покрито ливкасом, два шари, зараз беру 240-ку, зашліфовую. Треба бути обережним, аби все не зішліфувати. Ну, десь проглядається чуть-чуть деревина, зразу зупиняємося. І так, щоб не було тих мікроцарапин і мікрораковин. Це 500-ка. Після 240-ки йде 500-ка. Ну, фактично вона фінішний. Це вже фінішний варіант. Ну, тепер я беру фучик. І тут зачищаю. Проходжуся, щоб там таких більше горбочки зняти. Акуратно, сильно не зрізаю, бо можна зрізати все, як то кажуть, бо немало там такого грубого слою. Ну, звертаю увагу на геометрію, аби не порушити. Покращити можна, але аби не нашкодити, як кажуть. Треба так з відчуттям. З відчуттям. Тих кутиках. Так, ну що, я тут прийшовся. Тепер беру той самий косячок, яким різьбив ці елементи в дереві. Я беру, зачищаю ливкас. Фактично по новому різьбленню. Такі більші горбочки. Аби зрізати. Так, ну ось так виглядають деталі після трьох покриттів ливкасом. Тут я покрив три рази, і все-таки ще потім ще якби четвертий раз додатково просто тут прийшовся, бо я зрозумів, що дуже малий, ну, малий слой і перешліфовується наскрізь. Тобто так, щоб трошечки було от там по кутах і так далі. Виглядає так страшнувато, звичайно, але є
Виходить от така от ситуація. Отак вишліфовую. Десь от там ще от є такі кратери. Треба буде підправити. Ще додатково шпаклянути цією тим левкасом. Густішим таким. Я тут бачу, вже до дерева вишліфувалося, але там якби є ґрунт з самим клеєвим розчином. От, і він тримається. Тобто він має бути достатньо гладенький. Тут я прийшов в фініш, зараз 500-ка, але швидше за все я тут буду ще 1000-кою проходити. Заглажувати всі ці такі. Воно і так ніби все чітко, але ще треба трошечки. Має бути як пластмаса, як дзеркало. Ось так. Бо там є в кутиках такі кратери і так далі, то що я пошпакльовую і підправлю. Процес достатньо кропіткий, скажу я вам. Ви мали би бачити і мали би зрозуміти, наскільки то все складно. Та вся процедура. Самого процесу шліфовки показувати не буду. Єдине, що скажу, що я спочатку стартую з грубша я стартую. 320-ка, по-моєму. То є в нас яка? Ні, це є 240-ка. Стартує 240-ка. Потім я ще то прохожу тут, прорізаю, скажімо, косячком, там, фучиком, типу, прорізаю, процарапую, скажімо так. І тут теж по кутиках, якби, тут я косячком прохожу, вірніше, фучиком прохожу ті всі контури. От. Тут я прохожу, от, косячком тут всі оті заглибини, потім ще наждачкою то все зализую, скажімо так. Складний процес, але що зробиш? То вам не паяльною лампою випалювати. Чи там, я не знаю, якимось пальником. Тут трошечки процес делікатніший і ускладненіший. Так тут вже фактично я ще лачу другий раз. Перший раз я покрив шелаком, потім підшпаклював, підшліфував. Трошки воно підсохло, здмухав пилюку і покриваю. І покриваю другий раз. Так воно відбувається. Шелачу. Всем не шелачу. Що ж, йде покриття інстаколем, такий інстаколь. Тобто наші деталі ми фактично після шелаку даємо просохнути шелакове добряче. Та, я думаю, може і там, скажімо, у мене там воно добре просохло, думаю, кілька годин вистачить в теплу погоду. От, і після цього
Так, до речі, шелак я тут використовував в пропорції, розбавляв зі спиртом, скажімо, 100 грам шелаку, вірніше так, 100 мілілітрів спирту, 4 грама шелаку. Мілілітри я міряв шприцом, а грами я міряв на вазі маленький. Тобто пройшовся шелаком і тепер я проходжу інстаколь. Це такий типу якби клей, до якого буде приклеюватися золото. Сусальне золото, листочки сусального золота. От. Треба нанести 3 шари на протязі дня робочого. Дати просохнути добу. Після цього, коли воно просохло добу, наноситься активатор, який я купив разом з, фактично продається в парі. Це інстаколь і активатор, тобто це одне без другого нічого не вартує. Потім шматочками невеликими, крок за кроком, напевно зазніму потім, як буде час і натхнення, але все-таки постараюся зазняти, то більше так навіть для себе, ніж для когось, щоб не забути ту технологію. От. Тобто після цього, коли просох інстаколь, йде активатор. Сама назва говорить про те, що він активує клеєву здатність цього інстаколю, і до якого прилипає вже саме золото безпосередньо. Застосовую таку от кісточку. Дівчата, жінки і манікюрниці знають, що це за кісточка. До речі, дуже ніжна і гарно кладе. Я кілька деталей поклав, там мав іншу кісточку. Вона трошки жорсткуватий має ворс. Сліди лишається. Дуже гарно кладе. І бачимо, я фактично ставлю так упорядковано по місцях своїх, тому що я якби помітив вже, присаджував, скажімо так. І щоб не шукати потім, не тратити на той час, я собі позначив і буде легше мені ставити на свої місця ті декори. Вже після оздоблення, скажімо так. Це широка кісточка, прикольна ще тим, що раз макнув і хватає на велику площу. До речі, оцей інстаколь дуже гарно розтягується. Його взагалі, я вже мажу, а його фактично він в баночці не видно, що його використовується. Пішов в магазин. Вони там пропонували на розлив, він йде 100 грам, там достатньо добре коштує, 100 грам, але я, пропонували вони, але я вчасно зорієнтувався і думаю, та чого 100, на що, пробуємо 50 грам, вже 50 і по факту я думаю, що я навіть половини не використаю.
дали мені Бозі розуму зорієнтуватися вчасно. Тому що купив такі півбаночки інстаколю, півбаночки активатора, заплатив 500 там з копійками. Такі-то от ціни. Ну, але виглядає шикарно. Матеріальчик шикарний. Скажімо так, принаймні зараз. Мені в роботі, там побачимо на фініші. Ну, думаю, що також буде гарно все. Також цей інстаколь я розбавив водичкою. 10% водички я долив, бо достатньо густуватий. Занадто густий трошки, скажімо так. Трошки розбавив водичкою. Це місце. Ну і все. Так воно працюється. Пахне таким акрилом. Взагалі, скажімо так, це все процес позолоти дуже приємний. Запахи такі максимально природні. І взагалі тут все якби природнє. Скажу я вам, і воно вже виглядає так досить гарно. Я вже навіть з нетерпінням хочеться вже класти золото. З нетерпінням. До речі, золотішко прийшло, замовляв в інтернеті. Досить приємна ціна. Золото у нас трансферне. На вільне я не наважився. Порадили мені скористатися перший раз трансферним, щоб зрозуміти, як це все відбувається, та вся процедура. Ну, я прислухався. Ну що, от дочекався я цього моменту. Накладання золота. Дуже такий сакральний момент. Звісно, річ, це все почалося все з Левкасу, варіння Левкасу, там також дуже все цікаво і атмосферно. Ну, а вже тут фініш позолота. Багато є там і косяки, ну, які я вважаю косяками. Але в процесі я виправив і знаю тепер, на що звертати увагу. Під час підготовки до позолоти, під час самої позолоти. Але загалом вийшло якби непогано. І я довольний результатом. Хоча завжди є якісь претензії, але це вже мої мухи в голові, як то кажуть. Рідко я буваю довольний на 100%, але маємо то, що маємо. І тут позолоту я проводив вдома, тому що таке вимагає такої чистоти і, ну, такого, скажімо, такої більш чистішої атмосфери. Ну і плюс то така делікатна робота, сидяча чи стояча. Золото по всій хаті. От. Але прикольно. Тут я використав італійське золото, наскільки мені пригадується, замовляв в інтернеті. Ну, скажу вам, це не дешева річ, але воно того вартує. Тому що результат шикарніший. Так що от такий от весь процес. Надіюся, вам було більш-менш зрозуміло. Я ж нагадаюся, якщо є якісь питання, пишіть, задавайте. От вже пофарбовані тумби чекають до остаточної зборки, до фінішної зборки. Ось, і покажу на фініші покажу фото, які вийшли.
залишається хронограф історії, що змінює наше життя.